Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Це вас хвилює». І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про порядок та умови призначення пенсій. Нам допоможе заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу з питань призначення пенсій Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Ірина Олександровна, доброго дня. Спасибі, що ви завітали до нас в студію, адже питання пенсійних виплат завжди гострі і завжди турбують усіх. Не лише пенсіонерів, а усіх. Друзі, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Телефонуйте, ми будемо відповідати на ваші питання. Ірина Олександрівна, поки наші глядачі збираються думками, я думаю, що ми з вами розпочнемо нашу розмову. І, будь ласка, які види пенсії передбачені чинним законодавством сьогодні? Ну, мені хочеться зупинитися на основних видах пенсії, тому що до нас, з огляду на ті звернення, які приходять до нашого головного управління, до територіальних управлінь, то це люди, які отримують пенсії на загальних підставах або призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому пенсії, які передбачає цей закон, це пенсії за віком, пенсії по інвалідності і пенсії по втраті годувальника. Тобто три види пенсії. Угу. Да. Пенсія за віком – це основний вид пенсії. До речі, у нас в нашій Миколаївській області 596,8% – це пенсіонери, які отримують пенсію за цим законом. Тобто це більшість. Інші за спецзаконами, це вже, як бачите, меншість. І 82%, майже 83% – це пенсії за віком. Тому пенсії за віком у нас призначаються на при досягненні пенсіонерам віку 60 років і маючи… Це чоловік 60 років, так? 60 років. От перша частина статті 26, частина. Вона передбачає таке. Угу. Досягнення 60 років, там не сказано, чоловік чи жінка, просто 60 років, за наявності страхового стажу 15 років. Далі вже у нас йде… Оскільки ця стаття набула змін з 1.10.2011 року, то вже йде така градація для жінок. Тобто поступово, поетапне збільшення пенсійного віку. Ну, на сьогодні це 57 років. 57. Да. Далі це буде 57,6, 58, 58,6. І так поступово, поки не дійде до 60 років. От як дійде до 60, це зрівняються вже жінки і чоловіки і будуть на одному рівні. Ось нарешті відбудеться те порівняння, про яке мріяли жінки протягом багатьох років. Ми будемо рівні з чоловіками. Не знаю, як вони мріяли. Ну, бо таке. Але хочу нагадати, що страховий стаж, який тут передбачений, 15 років страхового стажу. Це необхідна умова, щоб призначити пенсію за віком у нас в пенсійному фонді. А страховий стаж? Пенсійного фонду. Ірина Олександрівна, страховий стаж – це стаж, робочий стаж, так? Наскільки я зрозуміла. Це не тільки робочий стаж. Страховий стаж, визначення цього, є в статті 24. Там чітко сказано, що це стаж, за який людина щомісяця в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок сплачувала внески до пенсійного фонду. Угу. Лише тоді. Якщо в якомусь місяці внески були менше, ніж мінімальні, то йде пропорційне обчислення цього стажу. Як внески були сплачені за місяць, наприклад, там, за 20 днів, отак 20 днів і буде рахуватися. Угу. До страхового стажу. Тобто люди повинні знати, що необхідно мати страховий стаж. Особливо це 15 років. 15 років для призначення пенсії за віком. Тепер призначається ще пенсії по інвалідності. Пенсії по інвалідності у нас бувають трьох груп. Тобто по інвалідності першої групи, по інвалідності другої групи і по інвалідності третьої групи. Пенсія по інвалідності першої групи – це 100% від пенсії за віком. Тут я хочу наголосити, що з пенсії за віком. Тому що люди іноді думають, що це 100% їх заробітної плати. Ні, це пенсія за віком. Друга група – це 90% від пенсії за віком. І третя група – це 50% від пенсії за віком. І ще у нас є така категорія осіб, які мають право на пенсію по втраті годувальника. Коло цих осіб визначена статтею 36, там є, хто має право на цю пенсію. І ця пенсія призначається на одного непрацездатного – це 50%, а знову ж від пенсії за віком. На другого, на двох непрацездатних і більше – це 100% від пенсії за віком.
померлого годувальника. Тут хочеться зупинитися на тому, от дивіться, у нас в 2015 році ми відмовили в призначенні пенсії майже 557 осіб було, хто звернувся до нас за пенсією, або за віком, або по інвалідності, або по втраті годувальника, бо ці люди не мали необхідного стажу. Якщо для пенсії за віком це 15 років необхідного стажу, то для пенсії по інвалідності там є друга стаття, така 32, і вона визначає, скільки необхідно для відповідного віку людини, яка звертається за пенсією по інвалідності, стажу. Там є дві категорії. Тобто це люди, які набули право на пенсію по інвалідності першої групи, в них починається з 25 років, необхідний один рік стажу страхового, і далі цей, з віком цей стаж підвищується. Тобто доходить до 10-15 років там. По інвалідності другої групи і третьої, там вже трошки інша градація. Тобто там, починаючи з 23-х, вже необхідно мати один рік страхового стажу. І доходячи до 59 років, це вже 14 років страхового стажу необхідно мати. Якщо ці люди, які звертаються до нас, не мають цього стажу, то вони не мають права на призначення пенсії в органах пенсійного забезпечення, тобто в органах пенсійного фонду. Далі, тут тобто таке... вони повинні звертатися до соціального захисту. Да, вони повинні звертатися до соціального захисту, тому ми завжди кажемо, люди, дивіться, платіть взноси. Все буває в нашому житті, все може статися. Ну, дуже прикро і неприємно, коли ми повинні відмовляти людям через те, що в них немає стажу. До ще більш прикре, це коли пенсія по втраті годувальника. Тобто, коли залишаються малі діти, коли приходить матір і просить цю пенсію, ми не можемо її призначити, бо нема у годувальника стажа. Вона каже, він працював. Ну, а де він працював? Ну, десь стояв на ринку, десь ще щось стояв, щось робив, але стажа в нього немає. Може, щось не збирається, але буває недостатньо цього. Як немає, навіть кілька днів, ми не маємо права призначити пенсію. Звичайно, тобто, ви люди господарі. Да, тобто ми направляємо людей. На службі. Да, да. Угу. Так що, такі. Ірина Олександрівна, а будь ласка, якщо пенсія, соцзахист сплачує таку пенсію, якщо інвалід дитинства? Дивіться, якщо інвалід дитинства, то раніше, до 2005 року, у нас були таке поняття, було як соціальні пенсії. Ми їх могли призначати у себе. Ми їх дійсно призначали. І якщо дитина отримала, як правило, цю пенсію матір за дитину, потім дитина досягала 18 років, вона проходила комісію, медкомісію і надавали стек, витяг стек надавали її. І вона це могла принести чи до нас, чи до органів соцзахисту. І далі призначити пенсію, далі її отримувати. Але у інвалідів з дитинства, в них є така ще пільга, що вони, коли... можуть призначати як дві пенсії. Це єдина категорія осіб, яка має право якби на дві пенсії. Тобто вони можуть отримувати допомогу як інвалід дитинства в органах соцзахисту, а у нас отримати пенсію по втраті годувальника, що є право на цю пенсію. Тобто це єдина категорія і це єдиний випадок, коли можна отримати якби дві виплати і там, і там. Іншого законом не передбачено. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Сьогодні ми з вами хвилюємось про порядок та умови призначення пенсії. І нам допомагає заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу з питань призначення пенсії Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ірина Кравченко. Ірина Олександрівна, а будь ласка, чи існують зараз дострокові пенсії? Але давайте послухаємо, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Здравствуйте. Я хочу задати питання, де жінка може заробити стаж після 40-45 років? Де її візьмуть на роботу в наше время? Ну, понимаете, у вас такой вопрос, ну, скажем так, общий, да, я с ним согласна, потому что, наверное, не один вы, кто задает этот вопрос, особенно после того, как женщинам подняли пенсионный возраст. Поэтому, естественно, все думают, где им заработать этот стаж, особенно когда проходят сокращения где-то. Ну, здесь я могу вам только сказать, ну, нужно искать работу. Выхода другого нет, если у женщины нет необходимого стажа.
Но в любом случае, если у женщины, про которую вы спрашиваете, будет 15 лет страхового стажа, она сможет получать пенсию в органах пенсионного фонда. Если же этого стажа не будет, тогда, конечно. И я хочу сказать, что в органах соцзахиста там пенсионный возраст выше, чем в органах пенсионного фонда. Там 63 года. Ого. Да. Ирина Александровна, есть еще у нас звонок. Здравствуйте, мы вас слушаем. Говорите, пожалуйста. Нет, это, наверное, звонок, это был предыдущий звонок. Uh-huh. Спасибо, что вы нас смотрите, звоните, мы ждем ваших звонков. Ирина Олександрівна, будь ласка, тобто повертаємося до нашого з вами питання, чи є зараз дострокові пенсії? Так. Дострокові пенсії є, і, скажімо так, це я назвала от перед цим, я назвала три види пенсій, які в основному, так сказати, законі нашому. Але є прикінцеві положення цього закону, які теж оговорює пенсії, які призначаються раніше, ніж пенсійний вік. Це можуть бути пенсії по списку 1, по списку 2, тобто пільгова категорія осіб. Це можуть бути пенсії трактористи, машиністи, як жінки, так і чоловіки. Це можуть бути жінки-доярки. Це можуть бути жінки, які працювали в сільському господарстві. Ірина Олександровна, да. Вибачте, але є добре. Дзвінок. Давайте послухаємо. Давайте. Ми вас слухаємо. Доброго дня. Коли буде прибавка пенсії? Я обыкновенный рядовий пенсіонер. Ви работаете? Здравствуйте, уважаемые телезрители. Прослушала. Работаете? Нет, не работает. Работает. Не работаете. Ну, тогда у нас будет перерасчет пенсии с 1 мая этого года. Пенсия будет повышаться в связи с повышением прожиточного минимума для нетрудоспособного населения. То есть сейчас этот прожиточный минимум 1074 гривни, а будет 1130 гривен. Ну, соответственно, будет повышаться минимальный размер пенсии. Ну, будет проходить перерасчет. Но все-таки повышаться будет. Пусть да, на 2 копейки. Да, не скажу, что это намного, не скажу, да, что это, может быть, кого-то порадует очень сильно, но, тем не менее, повышение будет. Ну, слава Богу за все. Да, да. У нас есть снова звонок. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Скажите, пожалуйста, а вот инвалидам 3-й группы никакой добавки к пенсии нету? Ну, пока инвалидам 3-й группы, ну, точно так же, вот как я сказала, будет повышаться прожиточный минимум, будет подниматься минимальный размер пенсии. И, соответственно, у инвалидов 3-й группы у них тоже будет повышаться. Если вы получаете минималку, 1074 вы получаете. Если вы получаете минимальную, ну, значит, ваш минимальный размер пенсии будет 1130 гривен с 1-5. Насколько я поняла, Ирина Александровна, то есть повышение пенсии будет для всех категорий пенсионеров, да? Так, повышение пенсии будет для всех категорий пенсионеров, но есть определенная категория пенсионеров, которая пройдет повышение, но она, может быть, не так его увидит. Это я могу остановиться вот на пенсионерах, которые у нас, это женщины, которые пошли на пенсию в 55 лет. Так. Вот они пошли на пенсию, эта норма действовала до 15 года, до января 15 года. Теперь она уже не действует, но тем не менее у них с пенсии, там были достаточно жесткие условия назначения пенсии. То есть женщина, которая не дождалась своего пенсионного возраста, а ей, допустим, нужно было идти в 56 лет или там 50, вот она не дождалась. То есть за каждый полный, неполный месяц снималось 0,5%. Угу. То есть, Александровна, есть да. Опять звонок. Главное, чтобы мы не забыли, на чем мы остановились. Хорошо. Хорошо. Здравствуйте, да. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня пенсия 1375 гривен в месяц. С 1 мая мне будет что-то добавлено или нет? Ну, если у вас пенсия 1375 гривен, хотелось бы, конечно, знать, из чего она у вас состоит. Если ваш родной размер пенсии, вот основной размер пенсии, который получается у вас от заработной платы и стажа, превышает прожиточный минимум, вот 1074, тогда вы получите только доплату, которая будет рассчитываться от подданнормативного стажа. Если же ваш размер пенсии не превышает, тогда вы получите полную разницу. Вот 1130 минус 1074. Сколько там получается? 56 гривен. Ну, то есть вы получите вот эту разницу. Да? Мы не совсем услышали, что, но... Да.
Ну, вот уже, Ирина Александровна, вернемся. Вы говорили о пенсионерах, женщинам, что изменяется... Да, и вот смотрите, получалось так, этим женщинам потом снимались каждые 0,5% за каждый полный или неполный месяц. Вот если было 12 месяцев, то снималось у нее 6%. То есть этот процент у ее теперь будет сопровождать пожизненно. То есть на какую бы вид пенсии она ни перешла, эти 6% от... ее размера пенсии, то есть это ее основной размер пенсии плюс доплата за поднормативный стаж. Вот от этой суммы снимались вот эти 6%. И они теперь будут сопровождать ее. Причем, если меняется прожиточный минимум, эта сумма увеличивается. И вот у нас было точно, были тоже достаточно много у нас было обращений в этом году, как в прошлом году, когда вот в сентябре прошел перерасчет. Эти женщины ждали перерасчета, то есть они думали, у них будет, у кого было 949, будет 1074, к сожалению, не у всех получилось. То есть сколько у кого было. Получалось так, что женщина получала какой-то размер пенсии, то есть у нее был основной размер пенсии, допустим, там 900 там, тысяч. Есть звонок, послушай. Да, пожалуйста. Мы вас слушаем, говорите, здравствуйте. Алло, я бывший работник милиции, получаю пенсию. И инвалид 3-й группы, будет мне добавка к пенсии. Вы знаете, я запишу вашу... Вы, пожалуйста, дайте свои данные, оставьте, и вам перезвонят. Я работник управления пенсионного обеспечения, а вы, очевидно, получаете в управлении военнослужащих и других... категории граждан. То есть, скорее всего, вам туда. Поэтому дать квалифицированный ответ, думаю, вам смогут именно работники этого управления. Ну да, раз человек служил в милиции, да, то это да, уже силовые да, структуры. Там немножко другое, да. Немножко другая градация. Все-таки я бы хотела договорить про женщин, Ирина Александровна. И вот получалось, что у них... Почему получалось? Они, мы им доплачивали до 1074, добавляли доплату за поднормативный стаж. И вот, допустим, у человека получалась там какая-то определенная сумма. Но мы же от этой суммы должны были отнять опять те же 6%. И вот эти 6%, когда мы отнимали, допустим, у женщины получалось 940 гривен. До 949 мы имеем право доплачивать, потому что есть такая постанова, которая действует на сегодня. То есть доплата идет до 949 гривен. Вот таким вот категориям. Угу. Мы доплачивали, а дальше она уже не видит. То есть если пройдет вот это повышение, может, у нее немножко больше будет, может, будет немного 950, ну, так, в зависимости у кого сколько. Тут же очень индивидуальные перерасчеты. То есть надо смотреть все-таки индивидуально по каждому. Ну, конечно, и нужно. Да. Ирина Александровна, будь ласка, а як обчислюється страховий стаж и що це таке? Ну, дивіться, ми ж з вами вже зупинилися, були на стажі, да? Страховий стаж, ще раз наголошую, це, да. Да, це стаж, за який особа щомісяця сплачує внески до пенсійного фонду в розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. До страхового стажу включається. Тут є такий розподіл, бо до січня 2004 року діяв закон про пенсійне забезпечення, а з січня 2004 набув чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Трошки умови зарахування стажа різні, бо там достатньо було, що були сплачені внески, то есть сам факт сплати внесків. А починаючи з 1.1.2004 необхідно, щоб це був мінімальний страховий внесок. Тобто, але до 1 січня 2004-го ми зараховуємо на тих підставах, які були в старому законодавстві. Тобто, Ірина Олександрівна, послухаємо? Да, ну, як же. Ми вас слухаємо, доброго дня. А от скажіть, будь ласка, от ці 6%, які повищення соцстандартів, це к пенсії будуть всім або тільки мінімальна пенсія? К мінімальній. От, допустим, получаю 1727. Мне добавят эти 6% или нет? Вот конкретный вопрос. Нет, вы, наверное, нас не услышали. 6% это мы говорили для женщин, которые пошли на пенсию в 55 лет. И у них, наоборот, снимают эти 6%. Ну, у кого-то 6, у кого-то 12, у кого сколько. В зависимости от времени, когда женщина пошла. А у вас, как и у предыдущего... кто звонил, у вас почти та же самая ситуация. Если ваш родной размер пенсии превышает прожиточный минимум 1074, то у вас доплата будет проходить только от поднаднормативного стажа. То есть в зависимости, сколько у вас поднаднормативный стаж,
1% 1 год. То есть вот эти проценты умножаются на прожиточный минимум, который будет на минимальный, вернее, размер пенсии. И вот это будет ваша доплата. То есть разница и будет вот эта доплата. А если у вас ваш размер пенсии меньше, чем прожиточный минимум, меньше, чем минимальная пенсия, то получается, что у вас будет вот разница между 1130 и 1074. І ми знову повертаємося, да, до страхового стажу. Угу. Тобто раніше зараховували, зараховується до 1-2004 року, зараховується навчання. З січня 2004-го навчання вже не зараховується. Лише за умови сплати страхових внесків можуть заключатися договори на добровільне страхування, щоб сплатити за цей період внесків. Тоді навчання може бути включено. До 2004 року зараховується в подвійному розмірі. Була така стаття, ну вона і є зараз в законі про пенсійне забезпечення, за роботу в інфекційних закладах, в психіатричних закладах. Але ця норма діє для розрахунку стажа до січня 2004-го, а починаючи з січня ми беремо її лише як умову для призначення пенсії за вислугу років. Тобто може бути так. Далі. Якщо починаючи з 1 січня 2004-го до стажу, ми можемо враховувати, які раніше – це перебування в центрі зайнятості на обліку та отримання у цей час матеріальної допомоги. Це теж рахується, Рахується до страхового стажу. Да. Це можуть бути зарахований догляд за дитиною до 3 років, догляд за престарілим, який досяг 80-річного віку і потребує постороннього догляду, або догляд за інвалідом першої групи. Усі ці періоди ми можемо враховувати до страхового стажу. Пані Олександрівна, вибачте, але є дзвінок, ми встигаємо послухати. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Да, слухаємо вас. Добрий день. Здрасте. Мені 88 років. Я отработав 54 роки 11 місяців. Вот. Была у меня моя пенсия 1790 гривен. С июля месяца меня сняли. Были пили у меня, меня сняли. А вот с 1 числа 16 года у меня появились пильги. Вот, скажите, действительно мне вернули мои пильги? Вы знаете, у вас достаточно такой вопрос. Я так не могу вам сказать, что вам за льготы вернули. Льготы ведь разные бывают. Может быть, вы оставьте, пожалуйста, свои данные, и мы посмотрим, что за льготы у вас, вернули их вам, и что у вас в свое время отобрали. Потому что 80 лет, судя по всему, вы, наверное, не работаете. То есть, что у вас забрали, может, это дети войны или еще что-то, возраст какой-то, скорее всего, статусные какие-то у вас были надбавки. Здесь хотелось бы, более конкретики. Посмотреть хотелось бы или ваше пенсионное дело, или, по крайней мере, электронное ваше дело. Как очень сложно, Ирина Александровна, потому что постоянно меняется закон, а вам нужно все время вносятся какие-то изменения в законы, а вам нужно быть чуть-чуточку впереди. Да, понимаете, есть льготы, которые, допустим, участникам войны, они действительно до определенной суммы их забирали. Что это значит забирали? Мы их эти платили. Мы ни у кого ничего не забирали. Конечно. Но поскольку за квартплату вот люди, может быть, это касается. Человек имел в виду эти льготы. Поэтому тут надо посмотреть, что он имел в виду. Да, конкретно. Да, потому что просто так на вопросы я не смогу ответить сейчас. Ирина Александровна, а вот скажите, пожалуйста, коль мы касаемся льгот и повышения пенсии, как вы сказали, в мае, да, повышение пенсии, а какие повышения пенсии могут быть установлены к пенсиям? Вот какие повышения еще? Ну, смотрите, могут быть установлены надбавка, может быть, на уход. То есть это 50 гривен платится, но эта надбавка, она стабильная, то есть фиксированная. Значит, это надбавки на иждивенцев. Это 150 гривен, это тоже как бы фиксированная надбавка. Она платится к пенсиям по инвалидности, по возрасту,
кроме пенсии по потере кормильца. То есть она платится к этим пенсиям и платится до достижения 18 лет на ребенка. Если человек не работает, который получает пенсию, если человек выходит на работу, работает, эта надбавка не платится. Значит, есть еще такие надбавки, которые платятся по закону про статус ветеранів війни и гарантии их социального захисту. Вот згідно цього закону виплачуються надбавки інвалідам війни, учасникам війни, учасникам бойових дій, дружинам померлих інвалідів війни, дружинам померлих учасників бойових дій, які за життя стали інвалідами, дружинам учасників війни, які померли за життя, були інвалідами, оцим категоріям. Є ще категорія, це досить пільгова категорія, пункт 1 статті 10, це сім'ї загиблих, пропавших безвісти або померлих внаслідок поранення, контузії, пов'язаних з перебуванням в зонах бойових дій чи на фронті у період Великої Вітчизняної війни. У нас досить велика категорія цих людей. Оці надбавки платяться до пенсії, але не всі надбавки залежать від прожиткового мінімуму, тобто від цієї категорії. Прожитковий мінімум. Від прожиткового мінімуму будуть надбавки мінятися учасникам війни, учасникам бойових дій, інвалідам війни. А уже дружинам, то есть сім'ям, вони в фіксованому розмірі. Вони як були 398, так 58, да? Або 113 жінам учасників бойових, учасників війни 113, 88. От так вони і будуть. Ірина Олександрівна, спасибі вам, адже наш час ефірний вже вичерпано, але я сподіваюся, що трошечки або трішечки ми щось прояснили у цьому питанні. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про порядок та умови призначення пенсії. І нам допомагала заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу з питань призначення пенсії Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Спасибі вам за дзвінки, за те, що ви були з нами, і не хвилюйтесь. Все буде так, як тому бути. На все добре.